І ще одна така показова історія. Ми розуміємо просту істину. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Так ось, останнім часом один із політичних діячів, майбутніх, як ми вже розуміємо, можливо, або людина із політичними амбіціями, все частіше лунає прізвище цієї людини. Я скоро вам розкажу, про кого я, у російських програмах. Давайте почуємо, що про цю людину говорить колишній прем'єр-міністр України Ніколай Янович Азіров. Давайте почуємо. Ситуацию можно характеризовать одним словом. Кстати сказать, ее лучше всего характеризовал Арестович, бывший главный пропагандист. Он буквально на днях выпустил такое пафосное обращение к украинскому народу, где он назвал, что победа в стране, в которой господствует беззаконие, коррупция, отсутствие всякого смысла в деятельности руководства невозможно. Ну, тут я даже не хочу комментировать. Почему-то прозрение к нему пришло, так сказать, через достаточно продолжительное время. Ну і це прозріння дуже сильно подобається Азірову, дуже сильно подобається росіянам, тому що мені здається, що той факт, що їм це подобається, говорить дуже багато про самого Арестовича. Саме про Арестовича я говорив перед цим відео. Свої думки, а також оцінку цьому діячу, цьому пану можете ставити самі. Я думаю, що це розмова, яка варта окремої програми і окремої дискусії. Однак те, що нині іноді говорить Арестович, не завжди, м'яко кажучи, на користь нашій державі. Знову ж таки, робіть висновки самі, нічого не пропагую в цьому плані. Що стосується Азарова, він цілу годину говорив із Соловйовим. Я вважаю, що лише той факт, що я цю цілу годину віддивився, заслуговує на те, щоб ви іще раз поставили лайк з іншого акаунту, якщо вже з цього свого вже поставили. Однак давайте почуємо, яке майбутнє нашої держави в очах ось цього недобитого, поки що живого екс-прем'єр-міністра, який свого часу ледь не подружив Україну з Росією у своєму таможеному союзі. Я нагадаю, що в 2013 році саме уряд Азарова на чолі з Азаровим та Януковичем просто змінили вектор руху нашої держави від Євросоюзу в напрямок таможеного союзу. Вдумайте, що б з нами зараз було б, якби це так вийшло. Дивимось. Україна, в принципі, багата країна. От його як не розрушай. А все равно недра остались на месте, земля осталась на месте, какие-то люди, в общем-то, есть, хотя половина населения уехала. Но, тем не менее, все равно остались определенные люди, климат благоприятный, поэтому при приходе нормального руководства, нормального правительства, восстановление Украины возможно. Конечно, это не займет ни полгода, ни год, это будет, может быть, 10-15 лет. Вот. Но все это возможно сделать. И народ-то, в принципе, у нас трудолюбивый, не халявщики, вот я хочу сказать. Я вот в России уже не один год и наблюдаю, что очень многие заробитчане, в общем-то, украинцы. И я в свое время оценил, вот особенно в области строительства, там, так сказать, ремонта всяких. То есть восстановление возможно при одном условии. Украина должна действительно избавиться от внешнего влияния, от внешнего кураторства и взять курс на те интересы, которые стоят перед украинским народом. Какие интересы? Ну, во-первых, не погибнуть с точки зрения народа. Вдумайтесь в цю маячню, в цей абсурд. Ніколай Янович Азіров, колишній прем'єр-міністр України, росіянин, втік до Росії після початку анексії Криму, після початку російсько-української війни як такої, конфлікту на Донбасі. Він втік в Росію і зараз росіянину розказує про те, що його, начебто, український народ, має постаратися не загинути. А чому ми гинемо, Ніколай Янович? Чи не гинемо ми від куль тих самих росіян? Чи не гинемо ми від снарядів та ракет тих самих росіян? І ви зараз з таким, от, знаєте, дуже гуманістичним, таким дуже джентльменським, таким етичним тоном розповідаєте про те, що ну треба якось врятувати український народ. Знаєте, мені здається, якби не такі люди, як ви, я зараз не з повагою до Яновича, а я зараз в множині, маючи на увазі всіх росіян як таких, якби не ви, то всі українці жили б щасливо та
прекрасно просто на цьому білому світу. Важко собі уявити, що б з Україною було б, якби не ви. Однак ви є, і ми з вами будемо продовжувати боротися, кожен на своєму місці. Я знаю, що українців зараз дуже багато в різних куточках держави, і я вірю, що кожен як один буде продовжувати виховувати свою русофобію, тому що вона потрібна всюди. Тому що, на жаль, і росіян дуже багато по всьому світу, і вони є навіть в Чикаго. Це я зараз кажу для нашого одного з підписників, який нас дивиться із Чикаго, і каже, що дуже часто це робить. Дуже вам дякую за те, що робите, гарної вам праці. Бачу, що їдете на роботу. Що стосується інших, і ще раз закличу поставити лайки, зовсім трішечки до кінця нашого етеру. Ми майже добили ціль в 300 лайків, і вірю, що будемо рухатися далі в цьому темпі. Що стосується росіян, вони продовжують отак от дуже етично і з такою, знаєте, з прихрипом, таким з тихеньким голосом говорити про те, що потрібно об'єднати Україну, тому що вона така роз'єднана чомусь. Давайте почуємо. Надо отметить, что украинская политика всегда славилась тем, что каждый суслик агроном и каждый политик гетьман. То есть заставить объединиться совершенно невозможно. То есть вот эти... такая трагедия. Вы правы абсолютно. Трагедія, яку спричинили саме росіяни, і саме через вас. Ми роз'єднані і роз'єднані лінією фронту, лінією російсько-українського фронту, саме російсько-українського, а не українсько-російського, тому що ви розпочали цю війну. Дискусії немає сенсу тут розпочинати. Пропоную подивитися інше відео. Начебто Україна стала якоюсь іншою після війни. І як так вийшло? Почуємо. Едешь по новым территориям, дороги, развитие колоссальное, аграрии вздохнули. Донецк дал объем зерновых, который не давал никогда, просто никогда, несмотря на то, что по-прежнему там боевые действия идут. Параллельно территория, которая страшно заминирована, разворована, энергетика разрушена по разным причинам. Кто будет туда вкладывать деньги? Туда только на разминирование надо потратить миллиарды, неизвестно сколько лет.